Здравствуйте, панове! Прапор університету внести рівняння на прапор. Володимир Гусєв із міста Житомир.
кожного дня у світі стається безліч пожеж, аварій та катастроф. Небезпека скрізь оточує нас. Внаслідок надзвичайної ситуації люди часто не здатні самостійно знайти вихід. Я обрав цю професію, бо хочу допомагати людям. Струнко! Рівняння до середини. Пане генерал-лейтенант, курсанти першого курсу та вихованці ліцею до присяги приведені. Проректор університету полковник Мовчан. Поздоровляю вас з складанням присяги та вірність українському народу. Слава Україні! Слава! Який настав в житті першокурсників і ліцеїстів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Я хотів би вам побажати, перш за все, Божого благословення. І сказати вам, в житті бувають різні випадки, але ми повинні бути, перш за все, дуже відповідальними. Є таке поняття, як духовність і відповідальність. Людина відповідальна, вона є духовна. Сьогоднішній день хвилюючий для тих, хто сьогодні склав присягу на вірність українському народу. Чому хвилюючий? Тому що це момент життя, момент відчуття першої відповідальності.
Але пам'ятайте, там, де є хвилювання, там є Божа благодать. І ви, напевно, сьогодні її відчули вперше в своєму житті, коли складали присягу на вірність українському народу. Митрополит Іларіон Іван Огієнко говорив такі слова: «Служити Богові – то значить служити народові». Ви викликаєтеся на це служіння. І у Євангелії Христос каже такі слова: «Я не прийшов у світ, щоб мені служили, але щоб послужити». Тому ми, Його творіння, викликані для того, щоб служити ближньому, людям, Богові. Нехай з вами завжди перебуває Божа благодать. Коли ви будете сідати за парти, навчатися у такому поважному вузові, нехай і там мафорій Божої Матері покриває ваші голови, ваші серця, ваш розум у здобутті навчання. Коли ви будете викликатися на велике служіння рятівника, нехай і там Божа сила, Божа благодать, сила архістратива Божого Михаїла завжди перебуває над вами. А тепер дозвольте вас промити святою водою, яка підкріпить ваші духовні сили.
Розпочинав уродженський марш, який очолює проректор університету зі стратегічного планування та контролю, кандидат технічних наук, доцент, полковник Мовчан Іван Олександрович. За ним рокують ліцеїсти ліцею цивільного захисту. Досвідчена та впевнена куда офіцерського парадного розрахунку демонструє усім, що педагоги університету на відмінно поєднують свої професійні обов'язки та стрільовий вишкіл. На марші щасливі першокурсники Інституту пожежної та техногенної безпеки очолюють колони начальник інституту, досвідчений командир та педагог полковник Линь Христофанович. Полковник Марковенко Руслан Володимирович, начальник курсу, і полковник Водій Віталій Ярослав. Продовжують ходу курсанти першого курсу Інституту цивільного захисту під керівництвом начальника інституту, кандидата технічних наук, доцента, полковника служби цивільного захисту Ренкаса Андрія Гнатовича, наступника начальника інституту майора Тлачука та начальника курсу підполковника Вашнюка Василя Миколаєвича, з начальником курсу підполковником Гордуновим Сергієм Петровичем. Далі йдуть курсанти третього курсу на чолі з начальником курсу майором Мельничуком Русланом Володимировичем. Продовжують ходу курсанти четвертого курсу на чолі з начальником курсу підполковником Олегом Диндиком. Завершують урочистий вихід Інституту пожежної безпеки курсанти 5-го курсу на чолі з начальником курсу капітаном Шпікулою Михайлом Володимировичем. Розпочинають